маленьке випробування цієї теплої штучки. І вона насправді тепла. Ця річ приїхала військовим у Соледар із Луцька. Називається «Волинська теплинка». Вона, каже розробник Василь Цапюк, ідеальний обігрівач для захисників, які воюють на нульових позиціях. Це взагалі must-have. Тому що тут немає, тут теплове випромінення фактично, да? Немає диму, немає, ви не палите ніяких позицій, все таке. Волинська теплинка – це зліплена луцькими гончарами глиняна посудина, ось такий керамічний диск і підставка. Готова плита для того, щоб ми могли поставити на неї сковорідку, поставити на неї кружку гарячу з чаєм, закип'ятити воду, тобто він багатофункціональний. На одну таку керамічну посудину треба 3 кілограми вогнетривкої глини. Робити основу теплинки зі звичайної, пояснює розробник, було ризиковано, бо вона може тріснути. Цю шамотну глину підприємці закупили у Слов'янську. Це крайня партія, вже там немає заводу. Його розбомбили нафіг. Це шамотна маса, яка вся відома на всю Україну. Головна функція керамічної посудини – гріти. А з тим теплинка, переконує Василь Цапюк, справляється невідмінно. І куди краще, ніж окопна свічка, бо… Перенаправляє тепловий потік в сторони, відсікає його повністю зверху, а потім, коли достатньо прогрівається, він прогріває і верх. Перевіримо, як працює прилад і чи справді може нагріти не лише руки, а й приміщення. Для користування потрібно небагато – або гільза, або формочка для кексів, ну або ж таблетована свічка. І звичайний дешевий санітайзер. Чому санітайзер? Перше – це антисептик для рук. Він в контакті з людською шкірою, ніяких алергічних реакцій немає, не шкідливий. І коли він згорає, виділяється сполуки, які не шкідливі для людини. Отож, експеримент. Вимірюємо температуру приміщення до. От тут, в цьому об'ємі, 17-16 градусів. Наливаємо у формочку для випікання санітайзер, підпалюємо і ставимо під горщик. Вже за хвилину термометр починає губитися у цифрах. Теплинка починає різко нагріватися. Тому що теплове випромінювання від вогню, воно сюди піднімається, да? І не можна виміряти чисту температуру цього горщика. Буквально за 5 хвилин стінка горщика прогрілася до 160 градусів. Що цікаво, верх теплинки прогрівся лише до 27. Тобто тепло йде не одразу вгору, як під час горіння окопної свічки, а спочатку в сторони, до людей. Якщо ж загасити пальник, ще протягом години корпус віддаватиме тепло. До кожного такого горщика – керамічний диск. Вам холодно, ви взяли його в руки. Ви закинули його під бушлат, ви закинули його в кишеню, отак от взяли, ви зігріли руки, поклали його знову сюди. Він багаторазово використання. Таким чином можна грітися як на дворі, так і вдома. Собівартість одного такого обігрівача – до 500 гривень. Ми не просимо гроші, дайте нам гроші, ну як всі збирають, грошей в людей ніфіга нема. Ідеальна формула – купіть дві речі. Одну залиште собі вдома, а другу віддайте військовим. І ви будете мати і прекрасну соціальну складову, ви допомогли військовому, йому зігрітися треба. І ви вдома, якщо, не дай Бог, буде той блокаут славнозвісний, нас потушать, ви вдома зможете зігрітися. Найбільше розробники кайфують від відеовідгуків військових, які вже випробували керамічний обігрівач. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал. Тут тепло.